Шановні учні зимової школи з фізики, хочу вам представити сьогоднішніх наших гостей. Це завідувач лабораторії Національної академії наук України Чернецький Ігор Станіславович та старший науковий співробітник Атамась Артем Іванович. У них буде дуже надзвичайно цікава і корисна для вас лекція. Будь ласка, розпочинайте. Доброго дня всім присутнім. Чути мене добре? Так? Так. Ну що ж, чудово, поїхали. Отже, ми сьогодні разом з Артем Івановичем Атамасем для вас презентуємо ті напрацювання, ті розробки, які створені у стінах лабораторного центру Національної академії, Малої академії наук України. Лабораторія MANLAB – це міжпредметний лабораторний комплекс, який існує в місті Києві і вже більше 10 років проводить роботу з самими різними методиками дослідницьких робіт і так далі, тому подібне, які призначені саме для учнів. Територіально ми знаходимося по адресі вулиця Ілієнка, 63, і принаймні для всіх бажаючих створювати якісь певні свої власні дослідження та експерименти абсолютно на безоплатній основі, ми абсолютно відкриті. Тобто наш заклад, він призначений саме для вас, тобто для людей молодого віку, які надалі планують якось продовжувати свою кар'єру в науці, продовжувати свою кар'єру в техніці, в дослідженнях і так далі. Тому сьогодні ми будемо говорити про ті напрацювання, які мають стосунок до ваших мобільних гаджетів. Мобільними гаджетами на сьогоднішній день володіє практична більшість молодого покоління, і абсолютно впевнений в тому, що більшість з вас мають подібні мобільні гаджети, тобто мобільні телефони, і ці пристрої можуть нам допомагати в самих різних аспектах. Ну, найпростіший аспект – це, відповідно, аспект отримання якихось певних зображень, відеозаписів і так далі. Цим практично володіє практично сьогодні будь-яка людина. Да? Але мобільні застосунки, тобто мобільні телефони – це на сьогоднішній день чудовий інструмент, за допомогою якого можна робити від найпростіших до досить складних експериментальних досліджень. Сам мобільний телефон в цілому, да, як втілення мрії про бездротовий зв'язок, він вже на сьогоднішній день прожив вже майже 40 років, да, від перших моделей, які взагалом розроблялися. Але поступово інтеграція саме телефону з персональним комп'ютером привела до того, що фактично мобільний телефон – це є не що інше, як досить потужний вже на сьогоднішній день персональний комп'ютер, який має ще й функцію додаткову комунікаційну, тобто може здійснювати певний зв'язок. Поєднання таких функцій дозволяє використовувати на сьогоднішній день цей пристрій практично для досить багатьох потреб. Як я вже сказав, перша і найпростіша потреба – це робити відео та фотозйомку. Да? Відео та фотозйомка, фіксація якихось рухів, фіксація якихось подій і так далі, тому подібне, теж може використовуватися для того, щоб проводити якусь певну аналітику. Проте сьогодні більше мова піде не про саме відео чи фотофіксацію. У нас минулого року саме була така тематика лекції. Ось і все це залишається актуальним. А ми більше сьогодні будемо вести мову про використання внутрішніх чутливих елементів мобільного застосунку, тобто безпосередньо телефона, для того, щоб проводити якісь певні вимірювання. Ну, для початку, я скажу, не відкрию для вас, да, якусь там таємницю, значить, є в основному телефони, які мають різні операційні системи, дві найбільш поширені телефони, які працюють під управлінням операційної системи Android, так, і телефон, який працює під управлінням системи iOS. В принципі, це дві найбільш поширеніші операційні системи, але залізо, яке знаходиться всередині, воно може бути майже подібним, що в одному, що в іншому пристрої. Да? Так ось, для початку потрібно нам розібратися з тим, що є всередині самого телефону. Всередині самого мобільного гаджета, крім камери,
які можуть бути вже потрійні камери, і чотирикратні камери, які призначені саме для фотографування. Є камери переднього зору, які в основному використовують або як дійсно камеру для селфі, або як елемент, який реагує на наближення до голови людини, да? Тобто і так званий датчики наближення. Але всередині самих телефонів присутні ще досить велика кількість чутливих елементів, або, як ми їх називаємо, сенсорів. З'явилися вони в цих телефонах практично паралельно з появою нових чіпів, які в цілому використовувалися в самому мобільному застосунку, тому що більшість із них просто там інтегровані. Але саме ось ці мобільні речі, мається на увазі сенсори, да, вони на сьогоднішній день розширюють можливості мобільного телефона для того, щоб за допомогою нього робити якісь певні експериментальні дослідження. Якщо зараз ви дивитеся лекцію, ну скажімо, чи не з телефона, наприклад, там з персонального комп'ютера, в цілому якби він знаходиться поряд з вами, і для початку можна скажімо, дослідити все-таки його нутрощі, да? Тобто які чутливі елементи є в нашому пристрої. Якщо ми маємо телефон, який працює під Андроїдом, то є ціла низка мобільних програм, мобільних додатків, які дозволяють зазирнути всередину телефона. Найпростіший додаток, який мені потрапив і одразу ж, скажімо, дав мені майже повну інформацію, цей додаток називається «Датчикер». «Датчикер» – програма, так і пишеться українською мовою, цей застосунок абсолютно вільно встановлюється на програмне забезпечення Android. Після того, коли ви його запустите, ви одразу ж побачите ті чутливі елементи, які в цілому є у вашому телефоні. В цілому це навіть не скільки перелік чутливих елементів, скільки уже поєднання чутливого елемента із певним, будемо так казати, з'єднанням чутливих елементів всередині та із певним, скажімо, програмним забезпеченням, яке його обслуговує. Наприклад, я тримаю в руках досить старий Samsung, який вже пережив багато років, і, наприклад, я зразу ж бачу, що в мене після того, як я відкрив датчикер, в мене програма сказала, що в мене присутній принаймні акселерометр і датчик наближеності. Да? Акселерометр в нас відповідає за те, щоб визначати, як рухається наш телефон, тобто він відповідає по великому рахунку за поворот екрану. Ось і датчик, який називається датчиком наближення, він відповідає фактично виключно за те, щоб реагувати телефону реагувати на наближення до тіла людини. У більш сучасних смартфонах, зрозуміло, цих уже чутливих елементів набагато більше. Якщо у вас встановлений датчикер і у вас є досить крутий застосунок, мається на увазі крутий телефон, ви побачите зразу ж цілу, скажімо, вереницю, да, от тих датчиків, які є всередині вашого застосунку. Якщо ж у вас телефон працює під операційною системою iOS, то для цього телефона є програма, яка називається Sensors. Sensors – програма, яка аналогічна до датчикера, і вона так само виводить на екран практично всі чутливі елементи, які є у вашому застосунку. Крім того, вона ще й виводить параметри, які стосуються безпосередньо самої системи, на якій працює ваш телефон. Параметри батареї, параметри пам'яті і так далі. Ось, але найголовніше, що вона дає, це вона дає, скажімо, зразу ж можливість побачити перелік чутливих елементів, і крім того, вона одразу ж якби обмикає ці чутливі елементи, і можна вже бачити, наскільки вони реагують на певні зміни, які відбуваються із вашим телефоном. Отже, дві програми – це програма «Датчикер» і програма «Сенсорс». «Датчикери» використовують в основному для Android-платформи, «Сенсорс» використовується для iOS. Я не кажу, що це тільки такі програми, але їх існує ще досить багато. Але це от буквально перші, що випали, що називається, з пошуку, і дали досить непогану інформацію про наші мобільні гаджети. Не забуваємо про те, що... Вибачте, а можете, будь ласка, написати назву цих програм? Так, я зараз вам закину в чат ці речі. Дякую. Добре. От, українською мовою, самою звичайною українською мовою, датчикер. Да? Датчикер. Так, видно, да?
в чаті. Так, дальше. Видно, дякую. Є, да? І якщо це iOS, то це Sensors. Sensors. Ось так називається програма. Знайти їх дуже просто. Значить, коли ви подивитеся нутрощі вашого телефона, да, то принаймні зразу ж може визріти думка, а яким чином, скажімо, можна було б використовувати ці чутливі елементи для різних задач. Принаймні, навіть якщо в мене оцей старий Samsung, я з ним тривалий час погрався і думаю, блін, ну а як би його використати, слухайте, для якихось так класних експериментів. Що в ньому є? Він може реагувати в даному випадку, наприклад, на світло, на зміну освітленості, тобто коли відбувається наближення, да, до передньої частини смартфона. Він може реагувати також і на звук. Не виключаємо, що всередині будь-якого телефона, зрозуміло, є чутливий мікрофон і є гучномовець. Значить, уже навколо ось цих елементів можна було би щось цікаве створити. Окрім того, практична більшість смартфонів, які б вони не були древні і так далі, вони обов'язково володіють акселерометром, тому що це річ, яка відповідає за поворот безпосередньо нашого телефону, за поворот екрану. Значить, уже оцей мінімальний набір елементів уже дозволяє дещо робити. Ну і відповідно звідси відштовхуючись, починаємо щось міркувати і підшуковувати тепер ті додатки, які дозволяють, скажімо, їх використати. Дуже тривалий час створювалися окремі додатки під якісь окремі чутливі елементи. Тобто, це, наприклад, були там додатки компас, які в основному розраховувалися на використання датчика Холла, який є всередині телефона. Да? Це додатки, які були розраховані на датчики GPS. От, це були додатки, які, наприклад, там розраховувалися на вимірювання освітленості, на вимірювання якоїсь вібрації, окремо взяті. Да? В цілому, за останні роки з'явилися і універсальні додатки. Універсальні додатки, за допомогою яких, відповідно, можна уже, скажімо так, більш-менш комплексно виконувати певні задачі. Ну, от тут перейдемо ми, напевно, до першого додатку, з яким ми, скажімо, зараз і найбільше більш тісно працюємо, і попробуємо розібратися, що це за додаток. Так, розширюємо екран і попробуємо подивитися на додатки. Так, окей. Отже, значить, я зараз демонструю свій екран. Я думаю, ви бачите на екрані, да, титульну сторіночку одного із досить цікавих додатків. Цей додаток розроблений у університеті Аахена. Він уже існує порядка 5 років і називається він Firefox. Тобто, якщо подивитися на назву, фізичний телефонний експеримент. Добре видно, да? Принаймні. Знайти цей додаток дійсно досить просто. Ви бачите його назву. Якщо ви заб'єте в сторах або в App Store, або безпосередньо в маркеті цю назву, ви одразу ж цей додаток знайдете. Перш за все, цей додаток, він є безоплатним. Тобто він не вимагає ні реєстрації, ні оплати, нічого. Це перше. По-друге, додаток створювався науковцями. Не просто програмістами, а саме науковцями. Задача, яку вони вирішували, це реалізація пакету певних практичних лабораторних робіт саме з фізики, практично в одному сервісі. Ну, давайте помандруємо трошечки по цій сторінці і спочатку розберемося з тим, що ж в цілому запропонували ці розробки. Напевно, почати варто було би із того, що в цій сторінці є можливість подивитися на ті чутливі елементи, які є у більшості телефонів. Значить, дивіться, я зайшов от зараз посилання More, далі йде матеріал, і ось тут Sensor Database. Бачите, да? І тепер відкриваю. Значить, за цим посиланням відкривається ось така величезна таблиця. Тут зібрані основні марки виробників мобільних телефонів, і поряд із ними знаходяться можливості тих чутливих елементів, які туди влаштовані. Тобто,
От дивимося на колоночки. Да? Перше – це виробник, друге – це модель. Далі йде simple size, тобто це йде кількість зразків, які в цілому, ну, скажімо так, simple size, тобто розмір зразків, які він може забирати, да, умовно кажучи. А далі йде опис кожного із чутливих елементів, тобто от акселерометр, так? Далі йде rate, тобто це максимально чутлива кількість заборів інформації від цього чутливого елемента. Далі йде усереднене значення, яке він там, наприклад, може видати, і приблизна статистична похибка. І ось таким чином далі ми можемо розглянути, скажімо, всі елементи, які є у тому чи іншому гаджеті. І бачите, список тут досить великий. І принаймні розробники попрацювали над тим, що бажаючи, скажімо, якщо з'являється якась там нова марка телефона, то бажаючий може передати інформацію про ті елементи, які є в самому телефоні, натисканням тільки одної невеличкої кнопочки на екрані. Тобто поділитися всіми параметрами, мається на увазі чутливості власного гаджета, і вони потрапляють автоматом ось у цю таблицю. Таблиця досить цікава для аналітики. Тобто, якщо, скажімо, взагалі хтось зацікавиться питаннями мобільного зв'язку, мобільних застосунків і так далі, цю таблицю варто було би безумовно проаналізувати більш серйозно, подивитися, все-таки тут чітко буде видно ті мобільні телефони, які, скажімо, мають підвищений, скажімо так, рівень наповненості, да, і такі, які є просто елементарно побудовані. Отже, крім того, що ми можемо датчиком, наприклад, тим же сенсором перевірити вміст нашого телефона, да, ми можемо ще й подивитися ось цю таблицю, де присутні ось ці речі. Значить, крім того, йде пояснення ось до кожної колоночки, да, що ж тут є. Окей, повернемося назад на титульну сторінку. Тепер, значить, на титульній сторінці також ми можемо знайти, ну, зрозуміло, посилання на завантаження самого додатку в Google Play і в App Store. Да? В принципі, це можна зробити і самим телефоном. А також тут найцікавіша і найважливіша штука – це, відповідно, описи тих експериментів, які в цілому можна зробити за допомогою телефона. Якщо подивитися на екран самого телефона, то після встановлення самої програми ми можемо побачити цілий список тих експериментів, які можна зробити за допомогою вашого телефона. Причому це вже, будемо так казати, прописані алгоритми, які в цілому вже підсвічуються за умови, якщо ваш телефон здатен зробити даний експеримент. От. Тобто, якщо я, наприклад, запускаю на своєму старенькому телефоні цей додаточок, то в мене далеко не всі експерименти підсвічуються. Підсвічуються тільки ті, які я можу провести. По факту, мова самої програми, самого додатку, залежить від тої базової мови, яка обрана у вашому телефоні. Тобто, якщо там базова мова англійська, значить, зрозуміло, сам додаток буде відтворюватися англійською. Якщо ж ні, то ну, можете поставити українську, буде відтворюватися українською або російською, як вам буде зручніше. Тепер, значить, стосовно тих експериментів, які там є. Логіка побудови самого додатку дуже проста. По факту, там є експерименти, які зразу же, скажімо, виводять на якийсь конкретний чутливий елемент, і більше називається нічого. От, наприклад, в мене там є стрічка прискорення, враховуючи G. І після того, коли я обираю цю стрічку, в мене просто з'являються три умовно позиції, де будуть будуватися графіки за умови, якщо цей телефон почне рухатися. Причому графіки прискорення за вісю X, за вісю Y і за вісю Z. По великому рахунку, якби на цьому і все. Да? Але в умовах самої програми вшито набагато більше. Справа в тому, що в неї є досить такі глибокі налаштування, і крім того, є досить уже непогана аналітика, яка вшита безпосередньо у саму програму. Тобто після того, коли відбувся, скажімо, запис якоїсь інформації, то далі можна вже аналізувати цю інформацію безпосередньо зразу ж на цьому
телефоні. Тобто, якщо у вас утворився якийсь-небудь графік, да, ви можете поставити курсор на цьому графіку, подивитися значення, подивитися відхилення, скажімо, яке є статистичну похибку і так далі. Якщо ваш телефон в цілому, скажімо, досить непоганий, то перший розділ, да, це так звані висхідні реєстратори або висхідні датчики, як їх називають, він буде практично повний. Наразі зараз, скажімо, в цьому переліку гіроскоп, тиск, магнітометр, місце знаходження, світло, прискорення, прискорення разом із G. Це висхідні елементи, які в цілому тут є. Можуть бути і, якщо в вашому телефоні присутні, наприклад, чутливі елементи для температури, чутливі елементи для вологості, вони також будуть відтворюватися тут. От. Як додати сюди елементи, я розкажу трошечки пізніше. Далі, у цьому додатку йдуть розділи. Значить, перший розділ, який, наприклад, у мене повний, це акустика. Чому? Тому що в цьому розділі знаходяться ті лабораторні роботи, ті практичні дослідження, які вимагають практично тільки одного мікрофона. Принаймні, що можна за допомогою, скажімо, ось цих вкладиночок зробити, виміряти і так далі. Да? Тут, принаймні, ми можемо отримати, перш за все, дійсно осцилограму того звука, який лунає. Можна виміряти гучність звуку, можна згенерувати самому звук, можна також зробити так звану порівняльну характеристику або кореляцію, можна отримати звуковий спектр, тобто спектр частот, на яких лунають звуки, а також, що цікаво, є можливість переглянути історію зміни частоти. Історія зміни частоти, тобто якщо у вас є якийсь звук з одною там довжиною хвилі, потім йде перехід, да? То от записується в даному випадку історія частоти самого звуку. Ще один цікавий елемент, який тут також прошитий, це сонар. Що таке сонар? Сонар, по великому рахунку, це пристрій, який дозволяє вимірювати відстань до певного елемента або вимірювати швидкість, з якою він рухається. Тобто в цьому телефоні також є гучномовець, і якщо ми використовуємо додаток сонар, то у нас буде послідовність, певна невелика послідовність коротких імпульсів, клацання, та, які будуть поширюватися в напрямку якоїсь перешкоди, а потім відбиватися назад, а мікрофон їх буде відповідно фіксувати. Таким чином, на екрані ми побачимо досить цікаву характеристику, значить, де розміщені перешкоди, які є ще додаткові елементи, які можуть впливати на поширення звуку і так далі. І ще один елемент, який присутній в акустиці, це ефект Доплера, тобто принаймні за допомогою, скажімо, певного вимірювання, яке ми можемо зробити за допомогою цього телефона. Ефект Доплера, як ви знаєте, у нас пов'язаний із рухом, да, випромінювача звуку і приймача звуку. Тобто, по великому рахунку, ми можемо аналізувати швидкість. Це один розділ, да, і принаймні, наприклад, от в моєму найпростішому телефоні оці всі роботи можуть бути зроблені. До кожної із цих робіт, про які я зараз говорю, є деталізовані інструкції. Ці деталізовані інструкції, вони реалізовані або у вигляді описів, або реалізовані у вигляді відео. Розробники цього додатку постаралися досить непогано в тому ключі, що вони зробили практично під більшість експериментів більш-менш деталізований опис. Да? От. Причому цей опис, він є як в самому описі самого експерименту, так і, наприклад, він також може бути знайдений у Вікіпедії. От я казав вам, що безпосередньо я перейшов на Вікіпедію і можу подивитися там цей опис. Крім того, в самих, скажімо, оцих модулях, да, теж присутня вкладинка, де опис експеримента можна подивитися безпосередньо вже не на комп'ютері, а безпосередньо на самому телефоні. Як і в більшості програм, є три крапочки розширення. Тобто я відкрив якийсь додаточок, і всіх в цьому розширенні, принаймні, я можу подивитися інформацію по даному експерименту, стислу. Вона мені виводиться, і так само я можу перейти на Вікіпедію і подивитися більш деталізовану інформацію про ці речі. Тепер, що ще цікавого, можливого є в самій програмі? Перше,
Сама програма володіє здатністю, що називається, запускати вимірювання і зупиняти вимірювання, а також володіє здатністю мати певну затримку в часі для того, щоб запустити цей експеримент там через певний проміжок часу. Крім того, є досить тонке налаштування, яке стосується різних чутливих елементів. І ще одна дуже крута річ, надзвичайно крута річ, яка є в цього додатка, це те, що ми можемо цим додатком керувати з персонального комп'ютера в той самий час, коли телефон буде знаходитися там, де нам потрібно зробити вимір. Яким чином це здійснюється? Телефон з'єднується із персональним комп'ютером, якщо вони знаходяться в одній мережі Wi-Fi. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, з ноутбуком, так, і в цій же ж мережі, ну, він працює під мережею Wi-Fi, наприклад, да, і в цій же ж мережі знаходиться ваш телефон, то можна з'єднати цих два гаджети разом наступним чином. Тобто, ми можемо, ну, тут є така вкладиночка, дозволити віддалений доступ. Коли ми її обираємо, в цій вкладинці з'явиться адреса про, скажімо, та HTTP-адреса, яку потрібно ввести в стрічці браузера на комп'ютері, з яким ви працюєте. У цьому випадку екран вашого телефона з'явиться у вас на комп'ютері. І він буде повнофункціональним. Тобто те саме, що ми можемо робити, безпосередньо натискаючи кнопочки, сенсорні кнопочки на екрані телефона, те саме можна буде робити, вибираючи ті ж самі керуючі елементи безпосередньо уже на комп'ютері. Інколи це буває дуже зручним. Не завжди, скажімо, якщо, наприклад, телефон там буде прив'язаний до якоїсь карепки чи ще щось, да, не завжди зручно запускати саму програму безпосередньо з телефона. Якщо з'єднати її з ПК, то зрозуміло, що момент експерименту і момент управління самою програмою, він вже буде розділений, і відповідно таким чином зручність у нас буде кращою. Тепер в самому програмному додатку є ще одна важлива штука. Він може експортувати дані. Тобто, якщо ми, наприклад, запускаємо якийсь експеримент, в цьому експерименті бере участь телефон, то після того, коли відбувся запис даних, ці дані можна проекспортувати безпосередньо в форматі XLS, да, тобто Excel, і опрацьовувати ці дані вже в інших додатках, або в мобільних математичних таблицях, або безпосередньо на вашому персональному комп'ютері. Це дозволяє, по великому рахунку, ну, скажімо так, універсалізувати телефон, і по факту у вас є дійсно не просто, скажімо, телефон, який щось може вимірювати, а по факту це є не що інше, як цифровий вимірювальний комплекс. І він безпосередньо може керуватися як сам по собі і з певною інформацією зчитувати, да, так і може керуватися дистанційно, тобто вже через персональний комп'ютер. От такі нюанси. Тепер, якщо ми дивимося на перелік зрозумілих експериментів, як я вам говорив, тут є багато деталізованих описів. Крім того, в розробників цього додатку є група в різних соціальних мережах, є свій форум і є розсилка, яка може бути прочитана, що які нові там з'явилися речі безпосередньо в реалізації для даного додатку. От, так що річ досить класна. Це перше. Друге, сам додаток має відкритий програмний код. В наукових колах є досить велика кількість програм, які дійсно мають відкритий програмний код. Так само, наприклад, як минулого року ми розглядали таку програму як трекер, от вона теж має відкритий код. Що це дає можливість зробити? Це дає можливість зробити, якщо людина розбирається в мові програмування, тобто створювати якісь певні заточки, які будуть конкретно потрібні вам. Тобто удосконалізовувати свою програму, вдосконалювати її, да, для того, щоб, скажімо, вона більш відповідала вашим потребам. Однак є і більш простий шлях, якщо ми говоримо про програму Firefox. Простий шлях такий, що всередині програми
є не що інше, як вбудований візуалізований редактор. От знову ж, там, де є вкладинка більше, да, я показую, ось мене едітор, так, і натиснувши ось цю кнопочку, вибравши, да, я отримаю вікно вбудованого редактора. Це візуальний редактор, який дозволяє написати послідовність дій для власного експерименту, якщо такого експерименту в самому телефоні нема. Принаймні, зараз досить багато експериментів в самій програмі, і якщо ваш експеримент не дуже сильно відрізняється від того, що тут є, то можна завантажити безпосередньо сюди один із експериментів, який присутній уже в самому додатку, і лише його трошечки модернізувати. Тобто тут візуальний редактор, тут є можливість вказати, що буде використовуватися на вході, що буде на виході, як це має візуалізовуватися, який має бути провезений аналіз і, відповідно, яким чином має бути здійснений експорт. Після того, коли ви написали, наприклад, послідовність для свого експерименту, то в самій програмі є така можливість. Значить, є вкладиночка, яка дозволяє одразу ж написаний вами експеримент загнати у ваш телефон. Внизу додаточка є, наприклад, вкладиночка, да, про те, що ми можемо додати власний експеримент. Плюс стоїть. Коли я цю вкладиночку набираю, після того, як, скажімо, я обрав цю вкладиночку, мені додати експеримент по QR-коду. Після генерації вашого експерименту з'являється QR-код, і ви, просто просканувавши цей QR-код на власний телефон, отримуєте цей вами написаний експеримент уже у вашому телефоні. Це досить така гарна комунікаційна, скажімо, річ, да? Тобто є можливість індивідуально самому, навіть не залазячи в глибоко програмний код, розробити власний експеримент і, відповідно, далі вже поділитися ним в телефон або надіслати, наприклад, комусь. Це досить таки гарна річ. Ну, а тепер, оце все, що я вам розповідав, я хочу показати на прикладі реалізації кількох лабораторних робіт. Принаймні, це лабораторні роботи, які були у нас на минулорічній літній фізичній школі. Ми запропонували ці роботи для їх виконання, для аудиторії, і, як завжди, у нас вийшло досить таки непогано, оскільки, ми ж не нас вийшло, а учасників школи, вони змогли абсолютно вільно розібратися з цими практичними роботами, і вони є абсолютно нескладними. Врахуйте, що ми на сьогоднішній день, слава Богу, вже потихеньку якби виходимо з тих карантинів, все останнє, але ніхто не застрахований від того, що надалі може повторитися подібна ситуація. Тобто, навіть за умови, що станеться, не дай Господь, знову так, що ми підемо на якесь дистанційне навчання, досить багато чого можна буде зробити власноруч, якщо у нас є в нашому розпорядженні просто наш мобільний телефон. Отже, я переходжу зараз на той ресурс, який є ресурсом нашої лабораторії. Це головний проєкт. Значить, в цьому проєкті віртуальний стім-центр Малої академії наук України зібрано багато розробок. Знайти цей ресурс дуже просто. Значить, ось адреса на екрані steam.ua/science. Значить, за цією адресою ми можемо вільно, скажімо, знайти сам ресурс, ну і подивитися на ті елементи, які там будуть присутні. Да? Наразі, скажімо, я вам скину згодом також в чат саму адресу, ну, думаю, запам'ятати дуже просто. Steam.ua/science або Steam Лабораторія Монлаб. Ви одразу ж в гуглах потрапите на цю сторіночку. Значить, на цій сторіночці у нас йде наповнення різними розробками, які прив'язані до певних вимірювань, до певних дисциплін. В першу чергу, це фізика. Значить, дивіться, ось я вгорі маю різні вкладинки, так? І от серед цих вкладиночок я оберу вкладинку методики. Методики, відповідно, там, де є science, я обираю фізика, так? І в мене відфільтровуються ті програми, які в цілому будуть націлені під саме фізику. В цьому розділі у нас зараз знаходяться кілька лабораторних робіт,
які в цілому виконуються з телефоном з використанням додатку ось цього Fivex. Крім цього, є ще і практичні роботи, про які буде говорити Артем Іванович, які використовують не тільки додаток Fivex, а ще й один із додатків, який також досить таки повноформатно, будемо так казати, дозволяє робити досить гарні дослідження. Це додаток, який називається Arduino Science Journal. Ось його сторіночка, про нього більш деталізовано розкаже Артем Іванович, оскільки він має більшу заточку під використання зовнішніх елементів. Принаймні, той же самий Firefox теж має таку властивість, тобто в Firefox є можливість підв'язувати під сам телефон зовнішні чутливі елементи, які створені на базі того ж самого Arduino. Ну, про це окремо. Отже, давайте все-таки повернемося до практичних робіт. Зразу ж кажу вам, що ви маєте зараз, навіть якщо ви просто сидите вдома, можливість більшість з цих робіт, практично більшість з цих робіт, реалізувати самостійно і передивитися, подивитися, поглянути, наскільки це буде коректно, тобто які будуть у вас результати, які у вас буде точність там і так далі, тому подібне. Перевірте, це досить просто і не займає абсолютно багато часу. Роботи, про які я зараз буду говорити, вони націлені на використання самих простих елементів, які присутні практично в будь-якому телефоні, тобто це мікрофон, це реєстратор освітленості, якщо він є, або, скажімо, наближення, да? І це, наприклад, той же самий акселерометр. Принаймні, якщо ваша фантазія дозволяє вам ще щось створювати, то ви можете самостійно так само написати будь-яку цікаву практичну роботу і так само вільно розмістити, наприклад, на цьому нашому ресурсі. На нього ходить 500 000 на місяць. Я думаю, це для вас було би цікаво. Отже, давайте подивимося на найпростішу роботу, яку ми можемо виконати за допомогою нашого телефону. Значить, прискорення вільного падіння. Визначення прискорення вільного падіння за допомогою цього додатку. Значить, є різні, абсолютно різні методики визначення прискорення вільного падіння. Вони можуть бути прив'язані, наприклад, до фіксації, скажімо так, певних моментів, коли тіло проходить якусь там певну відстань. Воно може бути прив'язане під коливні процеси, коли ми визначаємо прискорення, виходячи з процесу коливання і так далі. Тобто ідей визначення прискорення вільного падіння багато. В цьому випадку ми використовуємо лише чутливий елемент нашого телефона – мікрофон. Дивіться, значить, що нам потрібно до виконання нашої роботи? Ну, перш за все, нам потрібно мати, зрозуміло, телефон з встановленим Fivex. Да? Далі, ось, наприклад, в мене звичайна поверхня столу. На поверхні столу в мене стоїть лінійка, на поверхні лінійки лежить кулька. Не обов'язково кулька, це може бути будь-який предмет. І от, наприклад, там якась ручка, яка мені буде потрібна. В чому тут ідея? Значить, ідея наступна. Кулька, знаходячись на поверхні лінійки, стоїть нерухомо. Да? Якщо я різко вдарю по лінійці, я виб'ю цю лінійку з-під кульки. Далі кулька почне падати по факту під впливом земного тяжіння. Да? І в якийсь момент ця кулька має вдаритися об підлогу. Телефон, який стоїть в мене на краю столу, він буде реагувати на перший звук і на другий звук. В телефоні є елемент, який називається акустичний секундомір. От я відкрив сторіночку акустичного секундоміру. Бачимо, да? От, так от, в акустичному секундомірі передбачена можливість зафіксувати ось цей час між двома ударами. Тобто, ми можемо, коли ми вдарили по лінійці, побачити час, почати, да, відлік часу, і зупиниться ця річ уже в кінці, да, коли ми вдарили, коли кулька вдариться в поверхню підлоги. Що далі залишається зробити? На екрані телефона, да, відтвориться час,
впродовж якого це відбулося. Ну, в даному випадку, наприклад, там є можливість зафіксувати не тільки відстань між двома ударами, між кількома ударами в часі. От про це ще окремо, скажімо, я на це зупинюся. Да? От зараз, принаймні, є там можливість, бо бачите, да? Людина стукає, і принаймні відстань в часі між будь-якими цими ударами, вона фіксується. Да? Так от, акустичний секундомір дозволяє досить непогано визначити оцей час. Причому цих вимірів можна зробити багато. Далі, саме елементарні речі. Да? Тобто, якщо ми знаємо час, це час падіння. Ми беремо лінієчку, вимірюємо висоту, з якої падає кулька. І далі, відповідно, рівняння падіння, вільного падіння тіла. Да? За рівнянням вільного падіння тіла ми спокійно розраховуємо значення прискорення вільного падіння. Принаймні, екран буде виглядати ось таким чином. Да? Акустичний секундомір. Нам достатньо натиснути запуск самої програми, після чого вдарити по лінійці, запуститься перший відлік, да, і в той момент, коли кулька впаде на землю, він зупиниться. І ось наш секундомір покаже час, за який це відбулося. Крім того, як я вам казав, що в самих оцих навіть додаточках, да, в цих кусочках, є досить глибокі налаштування. Наприклад, ми можемо в даному випадку змінювати чутливість того елемента, який ми використовуємо. В даному налаштуванні є ось ці більш глибокі налаштування, де ми можемо вказати свої коефіцієнти для того, щоб, наприклад, не впливали сторонні звуки. От можна погратися з цим і відповідно подивитися, знайти оптимізований, скажімо так, налаштування, які будуть безпосередньо для даного експерименту. Ну, от ми погралися, да, там і побачили, що, наприклад, в Troubleshoot буде значення 0,1 оптимальне, яке є, і чутливість, значить, повинна бути десь приблизно 0,5. От за таких умов, наприклад, та кулька металева досить гарно стукає. От якщо ж підлога вкрита, наприклад, якоюсь м'якою поверхнею, то зрозуміло, варто щось поставити, да, туди при ударі чого буде досить гарно чути звук. От робота елементарно проста, можете погратися, тим паче, я ж кажу, що заодно й перевірити, наскільки більш-менш точно знаходиться це прискорення. В даному випадку це просто фіксація двох звуків. Да? От, можна порівняти із значенням прискорення, яке можна знайти шляхом коливань. До речі, там є прописано в Firefox, так само є ще одна програма, яким чином можна знайти прискорення вільного падіння, використовуючи телефон як маятник. До нього є досить непогана інструкція. Ось, значить, це перша і найпростіша робота. Коли ми маємо висоти, да, можемо провести, до речі, вимірювання з різних висот, знайти усереднення, потім знайти певну кореляцію, знайти середнє значення, тобто гратися є з чим. Якщо виникає питання з приводу точності вимірювання, у вас є безпосередньо що? У вас є час, да? Ось у вас є цифра остання, да, це роздільної здатності. От, крім того, ви можете брати інструментальну похибку лінійки, да, і потім вже вираховувати реальну похибку за визначенням прискорення вільного падіння. Одна із найпростіших робіт. Далі, наступна робота, яка також пов'язана із мікрофоном. Робота пов'язана із мікрофоном визначення коефіцієнта відновлення за допомогою смартфона. Коефіцієнт відновлення – це величина, яка вказує, скажімо так, наскільки відтворюється швидкість тіла після удару. Тобто ось вираз для коефіцієнту відновлення, да? Тобто якщо ми беремо швидкість до і швидкість після удару, ми відповідно можемо знайти оце числове значення. Його можна розрахувати через швидкості, але якщо ми говоримо про телефон і про його реалізацію, то це відбувається через висоти, на яких буде знаходитися кулька. В додатку є можливість прорахувати, це так званий elastic and inelastic collision, дає можливість прорахувати висоту, на якій буде знаходитися предмет після багаторазового відскакування від поверхні. Як виконується експеримент? Ну ось дивіться. Лінійка, вона тут призначена тільки виключно для того, щоб орієнтуватися на висоту, з якої кидається кулька. І все. Тобто вимірювати тут принаймні нічого не потрібно. Да? Далі. Телефон і в мене в руках кулька. Я відпускаю кульку. Вона багато раз відскакує від поверхні столу. Щоразу,
вимірюється проміжок часу телефоном між двома ударами. А за цими проміжками часу сам додаток розраховує висоту, де перебувала кулька. В даному ключі він зразу ж бере усереднене значення прискорення вільного падіння, тобто 9,81. Ну а тепер далі ми можемо викинути ці значення ось сюди, да? І принаймні розрахувати коефіцієнт відновлення практично для будь-якої пари самих зіткнень, ну і знайти його усереднене значення цього коефіцієнта відновлення. Чим буде пружніші поверхні, да, чим буде менше втрати енергії при ударі, тим зрозуміло цей коефіцієнт буде більшим. Ну і далі, якби ми можемо його використати, да, для того, щоб проаналізувати якість поверхень, з якими відбувається зіткнення. Ось ще одна робота, да, і знову ж використовується мікрофон. Придумати інші роботи, де буде використовуватися мікрофон, саме як акустичний секундомір, можна. І якщо напружити свій мозок, то тут можна знайти досить багато цікавих елементів, де він може спрацювати. Ще одна робота. Наступна робота вже використовує таку річ, як акселерометр. Акселерометри є у більшості телефонів. Сама проста робота, але в цілому знову ж телефон дозволить її зробити. Коефіцієнт тертя ковза. Цей коефіцієнт тертя визначається різними знову ж способами, але в цій реалізації коефіцієнт тертя ковзання можна визначити ще й за допомогою телефона і досить таки цікаво. Для того, щоб зробити цю роботу, потрібно в даному випадку ще трошечки додаткових елементів. Ось в мене смартфон, і цей смартфон в мене знаходиться у поліетиленовому пакуночку. Це може бути файлик там чи ще щось і так далі. Да? Тепер цей телефон загорнутий у файлик, і як бачите, він з'єднаний з біндером. Біндер має ниточку, і далі ниточка з'єднується із пружинкою. В цьому випадку у нас ось ця система буде використовуватися наступним чином. Коли ми створимо таку систему, телефон, розміщений на горизонтальній поверхні, можна буде відтягнути, розтягнувши при цьому пружину. Коли ми його відпустимо, на початку рух його, зрозуміло, буде прискорений. Далі, коли пружина скоротиться повністю, телефон буде продовжувати рухатися за інерцією. Тобто він буде рухатися, і нитка в даному випадку просто йому не буде заважати. Да? От на цій ділянці. Нам якраз потрібна ниточка. В цілому, якщо пружини нема, можна використати просто звичайну гумку. Елемент, ефект буде той же самий. Ну, а тепер давайте подивимося на аналіз, значить, ось цієї ситуації. Момент, коли телефон уже набув певної швидкості, далі відбувається його гальмування. Гальмування, зрозуміло, буде відбуватися під впливом тертя ковзання. Якщо це так, то тоді динамічне рівняння буде мати вигляд μmg дорівнює ma. Звідки? Коефіцієнт тертя одразу ж може бути розрахований, якщо ми будемо знати те прискорення, яке буде мати той же самий телефон під час гальмування. Прискорення під час гальмування буде визначати не що інше, як ваш акселерометр. Тобто, якщо буде проходити сам експеримент, то у нас спочатку буде графік ось такого типу, тобто спочатку прискорення буде зростати, потім відбувається його зменшення, і ось настає така горизонтальна діляночка, яка відповідає ось цьому моменту, коли смартфон рухається зі сталим прискоренням у момент гальмування. Якщо розмістити курсор на цій діляночці, то ми зможемо одразу ж поряд побачити числове значення для того прискорення, з яким відбувається процес гальмування. Провівши кілька раз цей експеримент і просто розміщуючи курсор або розтягуючи його вздовж горизонтальної лінії, ми зможемо знайти усереднене значення цього прискорення і, відповідно, за ним уже далі розрахувати коефіцієнт тертя. Зрозуміло, що якщо ми хочемо для інших поверхень то зробити, то нам під ось цю поліетиленову частинку нам потрібно покласти саме той матеріал, поверхню якого ми хочемо дослідити. Да? Тобто створити пару і відповідно далі вже бачити, що ж у нас виходить. Ось така ідеологія. В принципі, ідеологія визначення коефіцієнта тертя стара, але в реалізації з телефоном є можливість не вимірювати якусь відстань, а є можливість зразу ж побачити, з яким прискоренням
навчання буде відбуватися гальмування. Ще одна робота досить цікава, і на цій роботі я зупинюся і буду передавати слово Артему Івановичу. Це робота, яка може бути виконана абсолютно вільно, вже як дослідницька робота. Це коливання учнівської лінійки, дослідження коливань за допомогою смартфона. В чому ідея? Ви знаєте, що якщо притиснути саму лінійку до краю столу, да, і починати смикати за її кінець, ми будемо чути різні звуки. А от висота цього звуку, зрозуміло, буде залежати від тієї частини лінійки, яка знаходиться за межами столу. Чим вона менша, чим вона коротша, тим, відповідно, буде вища частота. Але якою ж буде ця залежність? Як залежить частота коливань від довжини краю лінійки? Оце вже цікаве питання. Теоретична модель, розроблена для подібного коливання, дає нам ось такий вираз. В виразі враховується момент інерції краю лінійки. А от якою ж буде практика? Для того, щоб зробити це дослідження, нам потрібно лише дві лінійки. З одної сторони у нас буде лінійка, край якої ми будемо досліджувати, вібрація краю. З другого боку у нас буде розміщуватися смартфон. А друга лінієчка у нас буде використовуватися тільки виключно для того, щоб притиснути край лінійки. Тепер ми запускаємо на телефоні додаточок, який називається історією або спектром спектра прискорення. Додаточок, який називається спектр прискорення. Тепер у цьому додаточку є вкладинка «History». Тобто у цій вкладиночці буде відтворюватися графік, на якому буде показано перший час внизу, а ось тут пікова частота, на якій буде відбуватися сам процес коливання. Коли ми смикаємо за лінійку, акселерометр телефона буде знову ж відчувати вібрацію таку ж, як і в той край лінійки. Тобто по факту, переміщуючи, висуваючи саму лінійку, ми можемо змінювати відповідну частоту, а сам акселерометр телефона буде фіксувати цю частоту. Але для того, щоб ми могли мати повну інформацію, да, ми беремо вкладиночку «History», тобто всі частоти, які були зафіксовані самим телефоном, ну і відповідно, знову ж розмістивши курсор, можемо считати значення частоти і потім побудувати графічну залежність між довжиною лінійки, це ви можете візуально бачити, да, і частотою вібрації краю самої лінійки. Ось таке дослідження. В цілому, скажімо, цікавий експеримент. І крім того, можна накласти вже потім на експериментальну криву, теоретичну криву, яка може бути отримана із виразу, який ось попередньо був нами наданий у самій роботі. Ось вам приклади чотирьох практичних робіт. Тобто є можливість досліджувати, є можливість вимірювати і так далі. Однак це далеко не все. Тому що сам телефон, як я вам казав, може реагувати, не може зв'язуватися із зовнішніми чутливими елементами. Артем Іванович, ви з нами на зв'язку? Виходьте на зв'язок зараз. Наразі зараз мою доповідь продовжить Артем Іванович. Він більш деталізовано розкаже про те, яким чином використовуються зовнішні елементи для того, щоб можна було з'єднати їх з телефоном, ну і з якими програмними додатками це можна робити. Я вам дякую. Якщо у вас будуть запитання, в кінці ми знову ж будемо на зв'язку, ми готові дати відповіді. Прошу, передаю. Артем Іванович, ви нас чуєте? Ми вас не чуємо, Артем Іванович, звуку немає. Чути мене тепер? Чудово, чути, дякуємо. О, слава Богу. Так, екран я вам передав. Добре, дякую. Вітаю вас, шановні учасники. Отже, вам Ігор Станіславович розказав про те, що сучасний смартфон може використовуватись як цифровий вимірювальний комплекс. При цьому він містить певний набор власних вбудованих датчиків. Але на цьому можливості мобільних телефонів щодо їх використання в якості цифрових вимірювальних комплексів не обмежується. Насправді, через цей додаток, про який вам Ігор Станіславович казав,
FIFOX і через Arduino Science Journals, а також через інші додатки. За допомогою смартфона можна щитувати дані із зовнішніх датчиків. Ну, одним з таких зручних і доступних варіантів для того, щоб під'єднати до телефону зовнішні датчики, є платформа Arduino. Ну, що таке Arduino? Arduino – це сімейство платформ для швидкої розробки різноманітних електронних пристроїв. Arduino відрізняється, це пристрій, який зроблений на мікроконтролері, але при цьому він відрізняється зручною та відносно простою мовою програмування. Ну, програмування платформи Arduino здійснюється через USB-порт персонального комп'ютера. При цьому, на відміну від звичайних мікроконтролерів, програматори не потрібні. Тобто ця платформа Arduino являє собою як мінімум плату, на якій встановлений мікроконтролер і програматор. А програмний код ви набираєте, або берете готовий і вставляєте у вікно програми Arduino ID. Отак воно виглядає, як на цьому слайді. Оця програма Arduino ID, вона є безкоштовною, доступною, її можна скачати на офіційному сайті Arduino, встановити на ПК, якщо ви маєте платформу, плату Arduino, ви можете її використовувати. Власне, отак виглядає те ж саме вікно програми Arduino ID вже з записаним програмним кодом. Для того, щоб прошити цю програму на плату, треба натиснути оцю кнопочку, і програмний код буде записаний на мікроконтролер, ну, на плату Arduino. Після того, як програмний код, як ця ваша плата прошита, ви можете від'єднати її від персонального комп'ютера і подати живлення від іншого окремого джерела живлення. І при цьому платформа буде виконувати все у відповідності з записаним програмним кодом. Ця програма складена в Arduino ID, вона називається Sketch'ем. От які бувають платформи? Однією з першої платформи Arduino – це плата Arduino Uno. Ну, вона є однією з перших платформ Arduino, на даний момент вона досить розповсюджена. Вона зроблена на мікроконтролері Atmega 328P, має 14 цифрових входів-виходів, 6 аналогових входів. Ну, кварцевий резонатор на всіх мікроконтролерних пристроях він є. Має вона також додатковий роз'єм живлення, на який можна подати живлення після відключення від персонального комп'ютера. Ну і кнопку скидання вона має. Ну, окрім платформ Arduino, є безліч датчиків, які працюють з даною платформою. Це, зокрема, датчики температури, відносної вологості повітря, датчики магнітного поля, мікрофони, різноманітні акселерометри і так далі. Датчиків, якщо зайти, наприклад, в офіційний інтернет-магазин Arduino, там можна побачити, що цих датчиків, які можна під'єднати до цієї платформи, їх досить багато. Ну, якщо говорити про платформу Arduino Uno, яким чином її можна з'єднати з мобільним телефоном, тобто зробити так, щоб дані з датчиків, під'єднаних до платформи Arduino Uno, передавались на смартфон і щоб ви могли їх щитувати. Ну, це ми розглянемо на прикладі однієї з лабораторних робіт, яка була свого часу розроблена, вона є на сайті. System UA Science називається, а на метеостанція на Arduino з датчиком DHT11. Оцей датчик DHT11, він зображений на малюнку. Це датчик температури і вологості одночасно. Він вимірює температуру від 0 до 50 градусів за Цельсія, при цьому точність 2 градуси. Вимірює відносну вологість повітря.
живиться від напруги від 3 до 5,5 вольт і споживає досить невеликий струм до 2,5 міліампер. От. І для того, щоб передати дані з цього датчика, який буде підключений до плати Arduino Uno, на мобільний телефон, в даному випадку знадобиться окремий Bluetooth модуль. Наприклад, такий розповсюджений модуль HC05. Ну, він має входи для приймання, для відправки даних, звичайно, ну і напруга живлення у нього від 3,6 до 6 вольт, тобто може живитись від USB джерела живлення, від самої плати Arduino. Ну, ось так виглядає схема підключення. Тобто до плати Arduino Uno підключається датчик DHT11 і Bluetooth модуль. Тобто Arduino зчитує дані з цього датчика і передає їх на Bluetooth модуль. Для того, щоб за допомогою смартфона ці дані зчитати, можна встановити програму, вона називається Bluetooth Terminal HC05. Тобто це мобільний додаток, розроблений спеціально під даний Bluetooth модуль. Ну, після того, як програма у вас, цей додаток на телефон встановлений на метеостанцію на ваше подане живлення, ви під'єднуєтесь через Bluetooth до цього Bluetooth модуля, і ви можете зчитувати дані температури і відносної вологості. Ну, після цього, як ви це зробили, ви можете всю цю метеостанцію винести, наприклад, на балкон, і подати на неї автономне живлення, і при цьому, знаходячись у приміщенні, коли вам треба зчитувати дані, поточні дані температури і відносної вологості. Тобто це один такий найбільш простий, можна сказати, навіть примітивний спосіб використання додаткових датчиків зі смартфоном. Як було сказано вище, Arduino – це якби не одна платформа, це сімейство платформ. Оця Arduino Uno є однією з найперших платформ, а однією з новітніх, ну, напевно, на даний час самою новою платформою Arduino є така плата, вона називається Arduino Nano 33 BLE Sense. Ця плата, вона вмістить на борту Bluetooth-передавач, тобто для роботи з нею окремий Bluetooth-модуль вже не потрібен. Крім того, вона містить на борту наступні сенсори. Це EMU-сенсор на 9 ступенів свободи, який включає в себе акселерометр, компас і магнітометр. Ось тут він знаходиться на цій платі. Потім сенсор APDS-9960, він призначений для, ну, для розпізнавання жестів, а також він вміє розпізнавати кольори. Ну, кольори він розпознає і переводить їх у RGB. Ну, ми на прикладі ще подивимось це розпізнавання кольорів. Також містить датчик тиску, ну, тут він називається барометр, в принципі, він може досить непогано вимірювати атмосферний тиск. Цифровий мікрофон, ну, датчик температури і вологості повітря. І для прошивання плати він містить порт мікро-USB. На цьому малюнку зображено контакти цієї платформи. VIN – це контакт для підключення зовнішнього джерела напруги від 5 до 18 вольт. Тобто, коли ви завантажили на платформу Sketch із персонального комп'ютера, ви можете від'єднати цю плату і через цей вхід, через цей контакт VIN подати на плату напругу від автономного джерела живлення. Ця напруга може бути досить в широких межах від 5 до 18 вольт. Тому що на борту плати встановлений перетворювач, стабілізатор напруги до рівня 3,3 вольта, який працює, буде видавати
ці 3,3 вольти, незалежно від того, в яких межах буде подана зовнішня напруга. Тобто, от, причому цей стабілізатор, він має досить серйозну навантажувальну здатність до 1,2 ампер. Також ця плата містить аж 21 цифровий вход, вихід. Тобто попередній варіант Arduino Uno, там всього 14 їх було, на цій платі їх вже 21. Крім того, містить вона аналогові входи для роботи з аналоговими датчиками, ну а також інші контакти, зокрема для комутації плати з іншими платами. Ну і приклад створення цифрового вимірювального комплексу на базі цієї платформи Arduino Nano і смартфону. Перший варіант можна застосувати додаток Arduino Science Journals. Цей додаток є у вільному доступі, його можна скачати через Play Market. Тут у цьому вікні показане налаштування цього додатку. Цей додаток працює як із датчиками, які є на вашому телефоні, так і з датчиками, які є на платі Arduino Science Journals, на платі Arduino Nano. Ну, коли ви прошиваєте скетч на плату, ви так само за допомогою Bluetooth з'єднуєтесь зі смартфоном, і через цей додаток ви бачите от у цій стрічці вашу плату. Потім у вікні налаштування датчиків ви можете вибрати от з цієї плати той датчик, який вас цікавить. Ну, тут, для прикладу, галочка стоїть на датчику вологості повітря. От. Ну, тут приклади зчитування даних із всіх зовнішніх датчиків у додатку Arduino Science Journals. У цьому додатку ви можете почати запис, зупинити запис, а потім попрацювати з отриманими графіками. Тобто це перший варіант, це застосування мобільного додатку Arduino Science Journal. Ну, інший додаток, про який вам казав Ігор Станіславович, це другий варіант цифрового вимірювального комплексу на додатку FIFOX. Цей додаток також має змогу під'єднатися до плати Arduino Nano. Отут показано вікно цього додатку, і цим синім виділена група сенсорів, які містить платформа Arduino Nano. Так само ви по Bluetooth під'єднуєтесь і можете далі працювати із зовнішніми датчиками. Ну, от приклади зчитування даних зовнішніх датчиків у додатку FIFOX. Наприклад, магнітне поле, індукцію магнітного поля можна зчитувати за трьома осями X, Y, Z і, крім того, загальну осереднену індукцію магнітного поля. Ну, це показано посередині вікно датчиків кольорів. Один графік показує загальний рівень освітленості, а на іншому графіку відображається колір, розбитий на канали RGB. Ну, тут, якщо пригадати, от струйний принтер, коли його заправляють, там застосовують три кольори. От, там я не пам'ятаю, RGB або якісь інші кольори. Ну, тобто якийсь певний колір, от цей датчик розбиває на три складові, і якщо ці три складові потім змішати, то ви отримаєте вихідний колір. Тобто таким чином працює цей датчик кольору. Ну і ось приклади зчитування даних з датчиків температури і вологості повітря. Для того, щоб створити такий цифровий вимірювальний комплекс, вам не доведеться самостійно писати ці програми. Під додаток Arduino Science Journals цей програмний код, він є готовий у бібліотеках Arduino.
Тобто ви просто його відкриваєте, а потім завантажуєте на вашу платформу Arduino Nano. Для FIFOX також цей програмний код розроблений. Він міститься за посиланням. Посилання це є от у описі цієї методики на нашому сайті, на Steam.ua Science. Якщо ви відкриєте цю методику, то там ви побачите посилання, за яким можна скачати готовий файл формату Arduino IDE. І так само ви його можете завантажити. Тобто тут в даному випадку не обов'язково розбиратись у програмуванні. Програмні коди для виконання цих дослідницьких робіт, взагалі для створення цифрового вимірювального комплексу і для виконання дослідницьких робіт, вони є готові. Тобто з цим питанням заморачуватись не потрібно. Ну і приклад от дослідницької роботи, який, ну, от можливості, які дає ця платформа, це автономний вимірювальний комплекс. Ну, от на цьому малюнку такий приклад зображений тут. На макетній платі встановлена плата Arduino Nano, встановлені елементи живлення, ну і вимикач. Після того, як ви завантажили на плату скетч, ви його від'єднаєте від комп'ютера. Коли ви включите живлення, і ви вже можете під'єднатися до цього автономного вимірювального комплексу з телефону. Ну і, наприклад, далі ви можете оцю плату, оцей цифровий вимірювальний комплекс, наприклад, можна дослідити зміну відносної вологості повітря залежно від температури за різних умов. Наприклад, хочемо ми дослідити, як буде змінюватись відносна вологість повітря залежно від температури при незмінному об'ємі, тобто в ізохорному процесі, або при незмінному тиску, тобто в ізобарному процесі. Тобто ви цей весь автономний цифровий вимірювальний комплекс можете включити, помістити його у банку, після чого банку закрити кришкою, відключитись до плати за допомогою смартфону і зчитувати дані температури і вологості повітря вже всередині цієї посудини за різних умов, в ізохорному процесі і в ізобарному процесі. Ну, далі ви цю банку можете помістити у ємність з гарячою водою, ну і ваш смартфон вам покаже зміну температури і відповідно зміну відносної вологості повітря. Після того, як ви натиснете зупинити запис, у вас всі дані будуть збережені, і ви зможете з ними працювати. Ви можете виставити відкрите вікно запису температури, встановити маркер. На ньому буде відображено час від початку експерименту і поточне значення температури. І потім, коли ви натиснете цю кнопочку, ви перейдете до датчику відносної вологості повітря. І тут у вас буде маркер, який буде відповідати тому самому моменту часу і відображатиме значення відносної вологості повітря при от цьому значенні температури. Таким чином. Ну, звичайно, крім того, якщо зробити такий цифровий вимірювальний комплекс з автономним живленням, можна досліджувати насправді набагато більше. Ви його можете прив'язати і використовувати в якості маятника і при цьому зчитувати дані з акселерометру. Можете так само помістити у банку, винести на двір, ну, там, де прохолодно, для того, щоб виміряти, наприклад, температуру точки роси за даних умов. От. Тобто тут ми вам показуємо лише один з прикладів застосування такого автономного вимірювального комплексу. Насправді ви можете досліджувати, ну, все, що забажаєте, самі для себе згенерувати цікаві ідеї для досліджень, ну і використовувати
цю платформу. Ну, дані методики, вони є на нашому сайті, викладені зараз. Ну, от методика створення цифрового вимірювального комплексу із додатком Arduino Science Journals, вона називається, вона на нашому сайті виглядає таким чином. Цифровий вимірювальний комплекс на Arduino Nano 33B License варіант 1. То варіант 1, це мається на увазі, що використовується додаток Arduino Science Journals. Тут є повний опис цієї методики. Повністю у ході роботи прописані, досить детально прописані всі процеси налаштування, прошивки, плати, ну і показано, як з нею працювати. Наступна методика, яку ми розглядали, це цифровий вимірювальний комплекс з тією ж Arduino Nano 33B License, але варіант 2 – це цифровий вимірювальний комплекс, який працює через додаток FIFOX. Також є повний опис, і тут у цьому описі дане посилання, яке вам треба завантажити для того, щоб, ну, по-перше, програмний код у вас був на вашому комп'ютері, щоб ви могли його через Arduino ID завантажити на плату Arduino. І потім зі смартфону треба зайти на сайт розробників, які вже розробили експерименти під FIFOX, ну, для того, щоб смартфон у вас працював з, ну, працював цією платою. Тобто описи досить детальні на нашому сайті є. Я думаю, якщо ви зацікавитесь, то проблем у вас немає. Виникнете. Ну і дослідницька робота з автономним цифровим вимірювальним комплексом також описана на нашому сайті Steam.ua Science. Ось таким чином. Ну, на цьому у мене все. Якщо будуть питання, задавайте. Дякую за увагу. Дякую, Мартин Іванович. Принаймні, ще раз повторюю, як кажуть, сухий залишок. Всі роботи, описи робіт, деталізовані, до них є ще й там шматочки лекцій і так далі, вони знаходяться на ресурсі Steam.ua Science. Steam.ua Science, адресу зараз я ще раз повторю в нашому чаті, знайти дуже просто, одну хвилинку. Так, копіюємо і закину вам в чат. Окей. Презентація там також буде? Презентація, ви маєте на увазі ось цю, яку ви зараз бачили? Так. Значить, це питання до Артема Івановича, тому що його авторське право, якщо він забажає, будь ласка, проблем немає. От. Артем Іванович, ви як, будете презентацію цю розміщувати чи не? Ну, якщо треба, я вам можу її передати на почту, я ви розмістіть. Хоча насправді... Ну, напевно, це так буде краще. Ми дамо пану Володимиру, він же в розсилку для... Да, мені абсолютно не шкода, але насправді те, що у цій презентації, воно є на сайті Steam.ua Science в описах цих лабораторних робіт. Причому, ну, більш детально там все описано. Ну, але презентацію я закину. Принаймні, ви у цій презентації зможете знайти назви цих методик для того, щоб потім їх знайти на сайті. Добре, дякую. Да. Значить, ви можете в телеграм-групу закинути зимової школи. Ага, гаразд. До зимової школи проте в телеграм-канал, так, пане Володимире? Добре. Окей. Так, так, саме так. Значить, дивіться, це основний масив інформації, який ми мали вам сьогодні видати, для того, щоб, ну, принаймні, скажімо так, ви мали чим оперувати.
Якщо ви вже далі там будете просуватися, вже станете студентами і так далі, зразу вам кажуть, що роботи сьогодні, які виконуються практично, навіть курсові дипломні роботи, є, які створюються саме вже студентами під використання мобільних додатків і під використання самого Arduino. До речі, на Steam.ua є не тільки ось ці роботи по Arduino, які прив'язані до програм, так, а є й окремі, абсолютно окремі роботи, де використовується саме плата Arduino різна, і що на ній, в принципі, можна зробити. Ну і крім того, ще великий об'єм самих різних експериментальних досліджень, так що, що називається юні таланти, ми пропонуємо вам, будь ласка, беріть, користуйтеся, це по-перше. А по-друге, можете використовувати це як стартовий майданчик, тобто ресурс Steam.ua Science, він досить розкручений на сьогоднішній момент, хоча штучно її ніхто не розкручував, але принаймні як мінімум 500 000 заходів на місяць є. Так що, скажімо, ваші роботи можуть бути, відомі для світу. Світ це ви можете давати нормальне посилання і думаю, що знайдете в тому числі і свою аудиторію. Так, ну що ж, на сьогодні у нас все. Ми можемо зараз відповідати, якщо у вас є запитання. Будь ласка, шановна аудиторія. Так, є у нас запитання чи нема? Поки тиша. Значить, дивіться, якщо у вас якісь виникають там питання, ще щось, і зараз немає, як ви їх сформулювати, але ви потім щось згадали, так? То, будь ласка, в телеграм-каналі зимової школи можете задати запитання для мене особисто і для Артема Івановича. Ми вам щиро дякуємо за увагу. Пане Володимире, передаємо вам право далі. Федерація. Дякуємо вам за чудову і корисну лекцію для всіх наших учнів.